Ну, я би хотів дуже підняти проблему Виноградівського району. У нас дуже багато розвелося гадюк. Вчора на тисі люди відпочивали і лише чути писк, крик. Всі бояться від гадюк. Наскільки мені відомо, то у нас навіть сироватки немає проти укуса гадюк. Колись завезли були гадюк для того, щоб їх потім відловлювати і брати яд. Ніхто тепер цим питанням ще не займає. Так може ми подумаємо, доки немає трагічних якихось наслідків від того. Хай подумає екологічна служба, медицина, хай подумають, як нам від того збавитися, бо літо теплоє, гадюки ще розплодили дуже, дуже багато. Йдеш в лісо і на Чорній Горі на гриби по 10-15 штук відігріваються. Я не знаю. Наверно, це інтересує усіх. То є наше здоров'я. У мене дуже просьба, хай відреагують. Так не може далі залишатися. У нас теплий район, вони розплоджуються, ніяких за тим нема. Я бачив навіть такі півтора і більше метра гадюк. Люди бояться ходити? Ну, всі бояться. А якщо якась дівочка або хлопчик маленький на тисі граються, ловиш рибу, спокійно дивишся за поплавком, а вони тобі в сачок там, де риба, заповзають гадюк, або витягуєш рибу із на крючковій, а за ним гадюка пливе. Ну, і це касається не лише Виноградівської сторони, а й з Королева. Ми вчора були на тисі у Королеві, з Королівської сторони. Це було таке в останній час, щоб покусала гадюка? Ну, укуси були, але наскільки я знаю, то зразу поїхали в Угорщину і звідти привезли сироватку.